привіт! Я Віта, і ви на моєму каналі. Сьогодні в нас знову цілий пакован зібрала пустих баночок. І так розкажу зараз, що сподобалося, що не сподобалося, що уже можливо в майбутньому замовлю. Так що, кому цікаве відео і хто ще не підписався на мій канал, обов'язково підписуйтесь, нажимайте на дзвіночок і ставте лайки. Поїхали! Так, перше, що я вам покажу, це фері. Фері – це чоловіча любов, тому що я зараз уже посуду мию фаберліковським засобом для миття посуди. Ну, чоловік не фері не зміняє, тому миє фері. Ви знаєте, ще фері я використовую, коли таку якась дуже-дуже жирна пляма, тоді. А так не використовую. Використовую, повторюю, чоловік, коли миє посуд, тому що дуже сушить шкіру рук, і тому постійно потрібно зволожувати руки, ну прям суше. Так що єдиний мінус. А так все суперово. Так, це персіл, капсули. У цій коробці їх було 14, да? Да, 14 штук. Це такі вони, ну, гелевообразні, двойні. Ну, ви знаєте, щось пішло не так. Да, я їх використала. Ну, ви знаєте, вони мені якось Аріаль більше подобаються, чим персіл. Ну, чомусь я їх так не зрозуміла. Да, перуть вони непогано, ну, але не так, як Аріаль. Тому більш не замовлю, буду замовляти Аріаль. Так, первуль. Первуль я вже і в попередньому відео говорила, коли також були у нас пусті баночки. Первуль я люблю. Цей гель завжди його беру на акція. Так він коштує досить, ну, не дешевий, але коли акція, гарна знижка, то беру ці банки 900 мл. Ну, хватає так, більш-менш, в залежності, як ви берете. Ну, мені подобається просто запах і гарно відбирає речі. Це у мене первуль для кольорового. Так що завжди повторюю покупку, подобається. Так, тепер про шампуні. І так, перша шампуні – це Estima фірма. Тут 500 мл. Ви знаєте, сподобалася ця шампунь. Мені рідко підходить, але це якраз підходить. І ви знаєте, я хотіла ще купити. Я купляла у Ватсоні, здається. Але вже пішла, то вже такої шампуньки нема. Ну, вона мені якось підійшла. Подобається, волосся таке гарно, гарно розчішується, гарно промиває. Сподобалося. Так що, якщо побачу, обов'язково куплю ще. Ну, тут бачите, є з дозатором, що дуже класно, скільки там надавив, тобто без питань. І мені підійшло. Так, це зараз професійний шампунь. Активізує обмін процесів волосся, глибоко зволожує та надає тривало об'єму волосю. Ну, щоб об'єму я то так не замітила, але от що, ну, підходить, волосся дійсно гарно промиває, активні компоненти відновлюють водний баланс волосся, повертають волосю пружність та сприяють утворенню сіючого об'єму зачіски. Да, ну, можливо, трошки є якийсь об'єм, ну, так, щоб прям, знаєте, як наставлене, то ні, треба ще наставляти. Ну, подобається. Тобто обов'язково цю покупку повторю. Так, наступний шампунь – це від Клія. Це чоловічий шампунь, закінчився. Ну, у мене в домі маю двох чоловіків, які постійно користуються, їм підходить. Тут 400 мл, завжди замовляю і цьому шампуню не зміняють. Завжди беру їм. Так, ще це олія. Березова антицелюлітна масажна олія.
я прям залишила із коробочкою. Це від фірми Веліда. Вже використала 100 мл. Так, що хочу сказати. Це моя любов. Любов саме, коли ви боретеся із целлюлітом. Я ось в такій вона упаковочці, тут з дозатором. Дуже гарний, приємний аромат, мені подобається. Вже закінчила. Ну, ви знаєте, я її використовую. Ось я ближче вам покажу. Ось така. Я її використовую, от саме я помітила самий класний ефект, ну, коли ще займаюся, крім того, спортом, ну, саме коли проникає, це коли, допустимо, після ванни гарно напарене тіло, потім ще його намазуєш олією, ну, саме цією олією, і проходишся щіткою. Я спеціально купила щітку масажну таку і гарно про це. Ну, використовувати треба постійно, тому що якщо раз використали, відразу нічого не поміняється. Тобто постійно треба використовувати і ще, ну, займатися спортом. Так що це прям рекомендую. Обов'язково замовлю ще. Так, це Сульсена, це проти лупи. Я вже говорила про шампуні, тут 150 мл. Це шампунь пілінг. Ви знаєте, гарно очищає, вона має такі частинки. Завжди її беру, для інколи використовую, щоб, ну, можливо, для профілактики, тому що бувають такі моменти, коли появляються, і от якраз для профілактики використовують саме от цю шампунь. Так, зараз перейду до патчів. Я також залишила коробочку, так як вони в мене були, так як я їх зберігала в холодильнику, я вже неодноразово говорила. Класні патчі. Це від Petite фірми корейської. Ви знаєте, я що замітила, крім того, що вони повинні, ну, я їх накладую холодними, так як вони з холодильника, потрібно тримати їх більше як 30 хвилин. Тоді якийсь результат, ефект є. Коли тримаєш 10, ну, от я порівнювала, було в мене такі моменти, що от не було часу, я зняла, то ніякого ефекту. А коли потримала більше як 30 хвилин, так. Тому я вже взяла одні, я вже показувала в своїх покупочках, були у мене патчі, але із золотом. Але ці Чордекруїх також мені подобаються, так що гарні. Рекомендую гарні патчі. Так, крем від рук. Крем від рук від Avon. Я вже неодноразово в кожному своєму відео повторюю, що кремів я беру для рук багато. Це гарний крем був, силіконові перчатки. Так як зараз дуже руки сушить і антисептики, тому часто використовую, подобається, зволожується гарно. Так, і останнє, що чим я хочу вам поділитися про пусті баночки і розказати, це маски. Маски мої, маски, які завжди я про них розповідаю. І так, це мені було у мейкапі такий подаруночок, це інтенсивна біосиворотка. Ну, ви знаєте, з розою я попробувала разочок, вона така була, такий глибообразний, приємний аромат, ну, разок, ну, не знаю, зразу нічого не відбувається. Тобто, як так, зволожило шкіру, але щоб якісь подивитися ефекти, то ні, нічого не помітила. Так, маска з равликом, це від фірми Esfolio, гарна масочка, вона дуже гарно зволожує шкіру, ще з муцином, з екстрактом слизу равлика або муцином. Ну, подобається, я завжди беру маски, тканини, пробую, подобається. Оця маска гарна.
Так, ця маска для рук. До речі, хто не бачив моє відео, коли я тестувала цю маску для рук, продивіться, сподобалася. Масочка дуже зволожує ручки, так що, хто не бачив, я оставлю тут підсказку десь, то пройдіть, подивіться. Так, ця масочка від Fabric. Ця маска також із равликом, ну, слизом равлика, сподобалася. Вона, ну, прям миттєво покращила. Ну, сподобалася, мені зволожується, я часто використовую, так що цю також маску можу порекомендувати. Так, від Garnier, я також вже неодноразово говорила, що я завжди беру на скидки Garnier, беру, зволожує, підходить і вам рекомендую. Так, оцю масочку я Natural від Code. Ну, вона мені так зволожує, подобається, нема такої, ну, є присутній такий невеликий липкість така, але не подобається сама маска, тому що вона ще на шию ложиться, тому потрібно лежати. От, ну, саме в цій розробці цієї масочки мені не подобається, тому що тут воно злазе. Ну, от так, а так маска зволожується непогана. Так, і ця масочка з молоком також гарно зволожує зеленим чаєм, але саме трошки вона була якась малувата. Ну, вона, може, розчитана не на наші обличчя, ну, трошечки очі якось прорізі не так були, трошки незручна. Ну, а так сама маска гарна, гарно дуже зволожує і позитивно впливає на шкіру. І останнє, що я вам покажу, це були такі, якби, масочка іменно на очі від Garnier. Я попробувала, дуже сподобалася мені, гарно зволожила. Ну, Garnier це взагалі гарно, мені подобається. Ну, ця досить гарно. Так що рекомендую. І від Vichy також у мене було такий пробничок, попробувала. Позитивно так впливає на шкіру, зволожує. Так що, може, в майбутньому подумаю і таку собі щоденний гель сиворотку для шкіри куплю. Так, ось всі мої були пусті баночки. Дякую, що подивилися. Обов'язково ставте лайки, підписуйтеся. І всім па-па-па-па!